Шановні батьки, колеги, з чудовим і світлим святом настання Нового року вітаємо від щирого серця. Нехай Господь благословить вас добрими думками і починаннями, міцним здоров'ям, незворушним і мудрим терпінням, тихою добротою і радісними, теплими миттєвостями поруч з улюбленими людьми. Миру і благополуччя вашим сім'ям і близьким. Нехай ангели оберігають вас. Зійшлися сьогодні найвищі нам люди.